сині вічливі і бодай Господи, присопагнем слопим цим жертвам депортації і всім батькам рідним близьким, які залишились поховані на наших прадавніх українських землях і сотрити їх вічною минуло 74 роки з того часу,
як два тоталітарних режими ділили між собою світ, розпоряджались долями людей. Ця трагічна сторінка досі відлунює болем у душах людей. І сьогоднішній непростий для України час. Особливо гостро дисонує з подіями на Сході, де сусід-чужинець знову демонструє свою зверхність над українським народом. Зараз до слова запрошується голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі земляки, українці! Сьогодні доля так розпорядилася, що саме нам належиться оцінювати ті події, котрі мали місце майже 75 років тому. Що відбувалося тоді і яку ставила перед собою мету тоталітарна система, намагаючись винищити українців, які проживали на території Лемківщини, Холмщини, Надсяння, Любачівщини і Бойківщини. Тільки тепер, відкривши матеріали, ми бачимо архівів, бачимо, що система не жаліла нікого. Не жаліла дітей, не жаліла стареньких, не жаліла священників і не жаліла простих людей. Система була покликана зачистити простір для того, щоб кілька країн, дві країни між собою, які стали під знаменами червоних прапорів, визначили по контуру, а не відповідно до етнічності, кордони цих країн. Буквально минулого тижня я мав можливість бути в селі Криниця на Лемківщині. Село, з якого походить багато з вас, де відбувався економічний форум, який є традиційним у Польщі, де обговорювалося дуже багато питань глобальних, загальноєвропейських, загальносвітових. Але ніхто не хотів згадувати про те, що там жили українці, про те, що їх було депортовано, їх було винищено. Ми мали можливість старшим віце-прем'єр-міністром відвідати і музей Никифора Дробника, до речі, Лемка, якого намагалися зробити багато років полякам, і тільки в судах українці, лемки, довели, що він такий корінний, місцевий християнин, греко-католик і українець. Його праці сьогодні цінуються на весь світ. Але мало хто знав про його походження. Сьогодні ми маємо можливість відкрити ті сторінки, які були пов'язані з нашою вірою. Бо саме в Криниці є ще один відображений факт тої історії, з яким стикнувся наш народ. Це чи не перша повернута кам'яна церква нашим людям, які там лишилися, які повернулися навіть за підсумками акції «Вісла» до себе додому. Повернули, і вони сьогодні мають там можливість молитися власною мовою, власною говіркою, проповіді читати українською мовою. Це те, мабуть, що дає нам можливість відроджувати ті надбання нашої духовності, котрі мали там місце, які намагалися знищити ті ж самі тоталітарні системи. 482 тисячі людей було вирвано з корінням землі. Життя було перевернуте, як з ніг на голову, як оцей пам'ятник. І вирване життям.
Система поставила перед собою мету не просто евакуювати, не просто здійснити обмін населення. Вона намагалася протиставити, тому багатьох з вас було депортовано далеко не на Західну Україну, а багатьох було депортовано на Миколаївщину, степи Херсону, Донбасу і інших теренів. Для чого це робилося? Бо думали, що не виживуть. Бо не виживуть. І мали не вижити. Але вижили. І ми маємо право говорити про те, що ми маємо свою націю, ми маємо свій народ і маємо свою державу. І наше завдання сьогодні – зробити все, щоб ті події, які мали місце тоді, не повторювалися сьогодні. Та й це є з нашими братами, українцями, і в тому числі переселенцями з кількох поколінь, котрі проживають на Луганщині чи на Донбасі. Впевнені в тому, що кожен рік ми будемо робити все для того, щоб історія відкривалася для нашого народу, для всієї української нації і для всього цього світу. Щоб ми показали ту правду, яка мала місце тоді, і вона не повторилася в майбутньому. А сьогодні, друзі, нам важливо вже, напевно, не пільга. Важливо вже, напевно, не якийсь статус, як важливо право на правду. На правду, яка спіткала наш народ. Українців за Керзоні. Саме тому хотів вас поінформувати, що у Верховній Раді зареєстрований проєкт постанови Верховної Ради України про відзначення в наступному 2019 році до 75-х роковин депортації українців з Польщі, проєкт документу, який буде давати можливість сьогодні говорити про правду і дати праву оцінку подіям, що тоді мали на нашим місце і знущанням над нашим народом. Саме цим документом, який підтримало вже 90 депутатів Верховної Ради України, в тому числі вихідці з Лемківщини, Холмщини, Надсяння, вони ставлять питання з вимогою правової оцінки подій, що мали місце тоді. Бо для мене, як для українця, який має походження, коріння з Лемківщини, це не було переселення. Це не було виселення. Це не була евакуація. Це не був трансфер. Це була цілеспрямована депортація і винищення українського народу на тих землях. Я сподіваюся, що тими кроками, котрі ми робили впродовж цього року, відвідуючи наші села на Лемківщині, відвідуючи разом з президентом України Петром Порошенком Сагринь, де було знищене наше село і більше тисячі людей було вбито, холоднокровно вбито, не зважаючи на дітей, і таких десятки сіл. Думаю, що сьогодні ми ніколи маємо підтримувати і наших українців, які знаходяться там. Бо ті репресивні дії, котрі вчиняються по відношенню до одного з представників товариства Холмщина, доктора Григорія Куприяновича, тільки за те, що він висловив свою позицію під час мітингу реквієму за участі президента України, стали предметом не політичних, а кримінальних переслідувань. Я сподіваюся, що в свідомості простих поляків вистачить розуму, що в протистоянні українців і поляків виграє тільки Москва, що в протистоянні двох народів виграють ті, хто тоді нас депортовували і знищували. Шановні друзі, думаю, що сьогодні
ми маємо разом, створивши оргкомітет за участю всіх представників товариств на загальнообласному рівні, Холмщини, Надсяння, Любачівщини, Бойківщини, Лемківщини, визначити спільні кроки по доведенню тієї правди не тільки до нас, бо про цю правду ми знаємо, а до кожної дитини, котра живе на Тернопілі. Бо кожну родину спіткало це горе. Бо з 482 тисяч депортованих майже 150 тисяч було депортовано саме на Тернопілі. Немає жодної родини, де би не було переселенця або переселеного. Де немає того, хто віддав своє життя за Україну і за своє право бути господарем на своїй землі, і незалежно від того, чи ця земля зараз знаходиться за межами нашої держави. Впевнений в тому, що з цього ми почнемо. І я впевнений в тому, що наступний рік має від сьогоднішнього дня початися в рамках спільної кампанії, інформаційної кампанії, конкретних дій по вшануванню пам'яті тих, хто віддав життя, і по просвітництву для тих, хто не знає або не чув про ті біди, які спіткав наш народ 75 років тому. Ще раз вам дякую за те, що прийшли сюди і помолились. Особливо приємно, що тут є наші отці, духовенство. Духовенство наших українських церков, які вболівають і моляться разом з нами. І, напевно, так само багато хто з них за походженням або в родині має лемків, переселенців і розуміє важливість сьогоднішніх подій. Хай Бог благословить нашу землю, хай Бог благословить Україну. Слава Україні! І ви пішли в далеку путь, пішли на те, щоб не вернуть червоний штих, кривавий шлях. Стоять могили на полях, покликав вас Господній глас. Пішли боротися за нас, за Україну мрію мрій. Вийшли на смерть, вийшли.